вашого комфорту. Торгова марка «Еко» вдало поєднала в одній упаковці кращі кулінарні традиції різних культур і народів. Приправа до курчат торгової марки «Еко». Вибір кожної родини. Вітаю вас! Мене звати Валентин Михайлов і я професійний кухар. Сьогодні ми приготуємо ризотто з гарбузом та беконом. Розпочинаємо! Для приготування ризотто з гарбузом нам потрібно 1 сотейник наливаємо невелику кількість рослинної олії, нарізаємо синю цибульку дрібним кубиком, відправляємо цибульку, зубок часнику також наріжемо дрібним кубиком, не забуваємо все помішувати. Гарбуз нарізаємо до вільної форми. Це все легенько обсмажимо і паралельно підготуємо бекон. Злегка обсмажили цибулю з гарбузом, додаємо рис арборіо. Його не потрібно промивати. Далі вино. Використовуємо біле сухе вино. Вино випарувалось, можна додавати поступово воду або бульйон. Час приготування ризотто від початку до кінця – 15-18 хвилин. Не забуваємо постійно помішувати. Для більш насиченого смаку ризотто ми додамо трішки тимяну. За кілька хвилин до завершення приготування з'єднуємо ризотто з беконом, додаємо шматочок масла та пармезан. З'єднуємо з ризотто. Ще раз нагадаю, що нам знадобиться для приготування ризотто з гарбузом. Наша смакота готова. Я би назвав цю страву ризотто по-українськи. Усім смачного та хорошого дня! Торгова марка «Еко» поєднала в собі кращі традиції різних культур і народів та створила унікальні рецептури. Мама, спеції «Еко»? Так, доню, «Еко». Спеції «Еко» – вибір кожної родини. Софіони – краще від природи для вас та вашого комфорту.